Слава нашому Господу Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка, дорога церква, дорогі служителі, щиро вітаю усіх, щиро дякую група прославлення, музиканти, хор, усіх, хто сьогодні служить. Сьогодні прекрасний день, прекрасний час, якщо ви згідні, скажіть амінь. Я хотів би в першу чергу висловити усім слова глибокої подяки за служіння, яке ви несете, за вірність, за посвячення, за зусилля, які ви кладете. Я хотів би, от просто, якби це було можливо, але давайте спробуємо це уявити, я хотів би просто отак от сісти навпроти кожного із вас і запитати, як ви? А точніше, ось це запитання, яке ми часто чуємо останнім часом, ти як? Ти як? Я недавно зустрів цю звичну фразу, і вона по-особливому зачепила мене, коли читав, здавалося б, абсолютно світський журнал, світське видання, і натрапив там на статтю дружини президента. І ось що вона пише. Ти як? Раніше це могло бути просто запитання, з якого починається розмова. Запитання, на яке не обов'язково чекали відповіді. Формальність. А уже понад рік це запитання знову має для нас свій первісний сенс. Ми ставимо його одне одному, коли нам не байдуже. І хочемо, потребуємо почути відповідь. А іноді хочеться запитати, ти як людину, яку бачимо у дзеркалі? Яка змінилася за рік? На яку іноді не хочеться дивитися, а іноді хочеться обійняти? Питання «ти як?» Усе починається з нього. Далі будуть відповіді, хороші і погані, прості і складні, страшні і надихаючі. Але ти як – це точка відліку. У мене також була така точка, як і в кожного, і в кожної. Мені було складно відповісти. Окей, відповісти було не складно, складно було відповісти чесно. Ти як? Я окей, якщо всі живі і цілі. Такий собі ефект шафки із бородянки. Тримаюся – значить порядок. А те, що на останньому гвіздочку, то якось незручно й говорити. Бо всі ж у такій ситуації. Гріх скаржитися, гідно триматися. Проблеми зі сном? Поспиш після війни. Немає сил працювати? Зберися, але дащо. Подумай про тих, хто на фронті, вони ж не ниють. Витримка – наша броня. Але так виходить, що ненадійна. Бо психологи кажуть про наш стан інше. За нашим мужнім «я окей?» багато чого далеко не окей. За результатами опитувань, понад 90% українців за час російського вторгнення мали прояви хоча б одного із симптомів тривожного розладу. Просто уявіть, це 9 із 10 людей. У транспорті, в офісі, в магазині, в окопі. Зовні дорослі, виважені, відважні люди. А усередині поранені потребують допомоги. Україна сьогодні є світовим символом сміливості і рішучості. І разом з тим український героїзм – це героїзм людей, які все відчувають дуже гостро. Все беруть близько до серця. А отже, морально виснажується. Тому щоразу, коли ми говоримо про відновлення країни, починати слід не тільки з економіки та будівель, а насамперед з відновлення людини. Адже без людей або з людьми вкрай виснаженими жодних економічних проривів не буде. Це те саме банальне, але тисячу разів правильне. Країна дорівнює люди. І починати це відновлення також треба вже зараз. Бо душевний стан і сила жити – не те, що можна відкладати до перемоги. Власне, це і є частиною перемоги. Ви знаєте, я прочитав ці слова і подумав про служителів. Я подумав, друзі, про нас із вами. Адже окрім наших власних відповідей на питання «ти як?», нам доводиться чути відповіді багатьох людей. Окрім наших власних проблем і переживань, нам доводиться пропускати через себе переживання десятків, сотень, а можливо комусь і тисяч людей, переживати разом з ними їхні болі і проходити разом з ними через їхні проблеми. І у мене виникло запитання, а як це все витримати? Як з одного боку не зламатися, а з іншого боку не очерствіти серцем? Як служити людям, які пройшли через травми таким чином, щоб не травмувати свою душу самому? І тому сьогодні я назвав тему, якою буду ділитись на цьому семінарі, семінарі для лідерів, для служителів, «Правила виживання». І ми поговоримо про непрості моменти роботи з людьми і як мудро із цим справлятися. Тож давайте поглянемо на кілька категорій травмованих людей. Перша категорія, про яку я хотів би сьогодні згадати, це люди, травмовані гріхом. І я не раз повторюю, що гріх поганий не тому, що Бог його заборонив, а Бог заборонив гріх, бо гріх поганий. Гріх поганий, тому що він руйнує життя людей. Гріх поганий, тому що він травмує, він ламає життя, він заважає нормальному, створеному, задуманому Богом існуванню кожної людини. І це правда. Але є ще інша сторона медалі, інша сторона правди. І ця правда полягає у тому, що Бог милосердний, що Бог дуже добрий. І Бог милосердний до всіх поламаних, побитих і поранених гріхом.
Я хотів би, щоб ми глянули зараз на одну історію. Можливо, вона видасться для вас такою ж самою дивною, як видалася для мене недавно, коли я її перечитував. Це історія, яка по-справжньому вражає, історія, яка кидає виклик деяким моїм традиційним розумінням, але тим не менше, яка може дечому нас навчити. Давайте глянемо на книгу «Вихід». В книзі «Вихід» в 28 розділі з першого вірша описується повеління, яке Бог дав для Мойсея. «А ти візьми до себе з-поміж ізраїлевих нащадків свого брата Аарона та його синів, аби вони були моїми священниками. Аарона надавай Авігу, Єлеазара та Ітамара Ааронових синів. Виготовиш священні шати своєму братові Ааронові задля величі та краси. І скажи всім розумним серцем, кого є сповним духом мудрості, аби вони пошили Ааронові одяг для його посвячення, і щоб він був моїм священником». І так Мойсей чує ці слова. Можливо, хтось із нас навіть пам'ятає, де Мойсей чує ці слова. Ану, браття, сестри, хто пам'ятає, де Мойсей почув ці слова, сказані Богом? Ну, ніхто. Він почув їх на горі. Це був момент, коли він був на горі, і він проводив із Богом час, і він там отримав 10 заповідей, він спустився звідти з крижалями. Він там отримав вказівки, як побудувати скинію. Вказівку, про яку ми щойно прочитали, посвятити Аарона і поставити Аарона на священника, на першого священника, разом із його дітьми, які будуть священниками. І навіть багато уточнень було дано, як будувати скинію, як одягнути Аарона. І там повністю розписаний весь цей процес. І так Мойсей знаходиться на горі. Тепер друге запитання, браті і сестри. А де в цей момент знаходиться Аарон? Є така пісня «А попід горою яром долиною». Так от, Мойсей знаходиться на горі, а Аарон в цей момент знаходиться попід горою. І він в цей момент займається одним мутним ділом. І коли ми читаємо далі, то ми бачимо, чим прямо в цей момент, коли Бог на горі дає Мойсеєві повеління поставити Аарона священником, першим священником, що відбувається під горою? Вихід 32:1-4. Народ побачив, що Мойсей затримався і не сходить з гори. Тому люди зібралися біля Аарона і сказали йому: «Встань, зроби для нас богів, які йтимуть перед нами, бо з цим чоловіком Мойсеєм, який вивів нас з Єгипту, не знаємо, що сталося». Тоді каже їм Аарон: «Зніміть золоті сережки, що у вухах ваших жінок, ваших синів і ваших дочок, та принесіть до мене». І весь народ зняв золоті сережки, які були в їхніх вухах, і принесли їх до Аарона. Він прийняв усе це з їхніх рук, зробив з нього литого бичка, опрацював його різцем, а вони загукали: «Це твої боги, Ізраїлю, які вивели тебе із єгипетського краю». Просто уявіть, у той самий час, коли Бог на горі каже про Аарона, що він має бути першим священником, Аарон під горою виготовляє золотого бичка. І от у мене питання. Мойсей то не знає, що робиться у долині. Мойсей про це навіть не здогадується. Але Бог то знає. От як Господь дає в цей момент про нього слово, в той момент, коли Аарон займається такими, ну скажімо, непотрібними, абсолютно безглуздими і гріховними речами. Ладно, давайте припустимо, що Мойсей у цей момент, він почув слово про Аарона, оце відкриття було про Аарона до того, як він почав робити цього золотого бичка. Що це все було розтягнуто в часі. Мойсей отримав від Бога слово, а потім через тиждень, наприклад, Аарон спокусився, почав робити золотого бичка. Но ми не бачимо, що Бог каже для Мойсея: «Мойсей, я там тобі тиждень назад говорив про твого братця Аарона. Так от, охрана отміна. Оце, що я тобі про нього говорив, що його треба вдягнути в таку-то одежу, що він має стати первосвящеником, і так його треба помазати, і так його треба одягнути. Оце все, Мойсей, забудь, оце все витирай, де ти там його записував чи запам'ятовував, ці всі файли видаляємо». Бог цього не каже. Знаєте, я задумався над цим, і раптом до мене дійшло. Господь все знає. Знає, що відбувається або що відбудеться. І він все одно не відміняє свого ідеального плана стосовно цієї людини. Він все одно має свій задум стосовно цієї людини. І тут, браті і сестри, я плавно підібрався до моменту, якого я чекав цілий місяць. Можливо, ви пам'ятаєте, що місяць тому на лідерському семінарі, прямо тут, на сцені, поруч із пастором Пилипом стояв наш пастор Олександр Тємішев. І він розказував про мене деякі нелицеприятні речі. Тепер я на сцені, а його тут немає, і я можу відігратися. Що розказував пастор Саша минулого місяця? Ну, ви маєте пам'ятати, бо ви так само, як зараз смієтеся з Саші, сміялися минулого разу з мене. Тому я мушу просто трошки реабілітуватися. В кінці кінців Саша пастор зв'язаний з реабілітацією, тому сьогодні буде моя реабілітація. Саша розказував випадок, який стався, який трапився, коли він уже був членом церкви, але ще мав боротьбу із деякими гріхами.
Як він одного разу прийшов до мене на розмову, на бесіду, і почав розказувати мені про те, з чим він бореться, які гріхи його зупиняють. Він покаявся дуже щиро. І в кінці він чекав, що я його зітру в порошок, ото приблизно, як Мойсей стер золотого тільця. Но в кінці цієї бесіди він каже, пастор Коля здивував мене, замість того, щоб мене стерти в порошок, він каже, Саша, а ти не хочеш взятися за служіння? І замість того, щоб просто бути членом церкви, взяти відповідальність за служіння. І каже, це було для мене великим здивуванням, великим шоком, бо я сподівався на одне, отримав інше. І деякі люди після того семінару почали до мене підходити і казати, пастор Коля, ми думали, ви більш серйозна людина. Ми сподівалися на те, що ви дотримуєтесь церковної дисципліни, і ви, так би мовити, більш відповідально ставитесь до виконання своїх обов'язків. Я мушу трошки пояснити. Дивіться, яка була передісторія цього всього, що трапилося. Просто, щоб для розуміння. Десь приблизно за тиждень до цього Бог дає відкриття. Дає відкриття пастору Оксані Івановій, Саша був в її регіоні тоді, що Саші треба доручити служіння. Вона приходить з цим до мене. Я теж про це молюся, і я від Господа отримую підтвердження. Саші треба доручити служіння. І потім мені дзвонить Саша. Якраз тоді, коли мав йому позвонити я. Тільки я мав йому дзвонити з пропозицією служіння, а він мені дзвонить, пастор Коля, можна до вас на зустріч? Можна, Саша, я якраз хочу з тобою говорити. Він приходить, і дивіться, що відбувається. Він вивалює мені все. А ви знаєте, як Саша говорить? Пастор, я негодяй! Ви розумієте, він отак оце говорив. Він там на собі рвав волосся. Він просто розбивався в пух і прах. І в цей момент, коли все це відбувається, я сижу і внутрішньо молюся. Кажу, Господи, ти ж то це все знав. Це я цього всього не знав. Но ти в той момент, коли ти давав відкриття Оксані, коли ти говорив зі мною про це, і коли я утвердився в цьому рішенні, ти це все знав. Що означає те, що я зараз чую від нього? Ще раз повторюсь, він щиро каявся. Якби він не каявся, можливо, сценарій пішов би по іншому сюжету. Але що означає це все? Це означає, що нам треба відмінити все, що ти нам відкривав про нього? Чи це означає, що ти бачиш у ньому щось більше, ніж гріхи, які він зробив? І Бог сказав, я бачу в ньому більше. Знаєте, браті і сестри, що я побачив? Є люди, які не виберуться із проблеми до тих пір, доки вони не побачать перед собою ціль. Як виявилося, Саша така людина. Знаєте, я признаюся, там була ще одна частина. Я не прям такий геть милосердний, пушистий і м'який. Я йому сказав, Саша, ми тобі доручаємо служіння, я тобі пропоную служіння. Ну якщо ти ще раз таке зробиш, то як поставили, так і знімемо. Ця частина теж була, це був такий постскриптум. Але внутрішньо я розумів, він із тих людей, яким треба ціль. Знаєте, і був такий випадок, коли один чоловік прийшов з моста пригати, щоб покінчити життя самогубством. Він став на мосту, подивився вниз на річку і бачив, що жінка тоне. Він думає, втопитися вже ще встигну, треба цю спочатку витягнути. Спустився вниз, витягнув ту жінку на берег, приїхали журналісти, беруть в нього інтерв'ю. А кажуть, а як ви тут опинилися? І він признався, каже, хотів з моста пригнути. І журналісти написали історію, вони написали цей сюжет. Ціль рятує життя. Є люди, яким треба дати ціль. До тих пір, доки в них не появиться цілі, вони не будуть знати, ради чого їм відмовлятися від гріха. Ради чого їм казати ні спокусам, які їх манять. І коли перед Сашою з'явилася ціль, то він зрозумів, заради чого тепер треба боротися із цим. І скажу вам ще один тонкий момент, і тут ми вернемося зараз до Аарона. Христос вже у Новому заповіті сказав таку цікаву річ. Він сказав, кому більше прощено, той більше любить. І тепер уявіть собі, що відчував Аарон, який знає, що він тільки що виготовляв золотого тільця. Який знає, що він опростоволосився. Який знає, що він тепер нуль без палички. А Мойсей сходить з гори, розбирається там з тільцем і з ідолопоклонством, а потім каже Аарону, я зараз ще на 40 днів схожу на гору, а потім я спущусь і помажу тебе на першого священика. А як має відчувати себе Аарон? Ви розумієте, яке милосердя в цей момент він відчував? Наскільки це милосердя, ця незаслужена доброта, ця незаслужена честь сокрушала його серце. Наскільки в цей момент він відчував себе роздавленим не осудженням, він відчував себе роздавленим Божою милістю і Божою добротою. І ось, друзі, я побачив таку тонку річ. Ааронові, як первосвященнику, йому потім доведеться постійно мати справу з людськими гріхами. Бо він буде жертви за гріхи приносити. Він буде в святе святих з кров'ю на Йом-Кіпур, на день, коли за весь народ приносилася жертва. Він буде туди заходити з жертвою. І Господь дозволив цьому грішнику стати тим, хто буде заступатися за інших грішників. Знаєте чому? Я так думаю. Тому що в людини, яка визнала свою слабкість і недосконалість, в неї не буде зверхнього ставлення до гріхів інших людей. Вона вже не буде звисока говорити. Я не раз бачив служителів, які
мають справу з гріхами інших людей дещо зверхньо. Знаєте, з такою позицією, що слава тобі, Господи, що я не такий, як ці всі люди. І інколи я бачив, до чого це доводить. Це доводить до того, що Господь дозволяє цим людям опинитися в такій ситуації. Я бачив людей, які кромсали, шашкою махали наліво-направо, на старості років звалилися в гріх. І ти думаєш, ну, Господи, як таке трапилось? Так от у Аарона було наоборот. Він, знаючи, наскільки він слабкий і недосконалий, він прийняв це служіння. І вже у Новому заповіті в Євреям написано, що кожний первосвященик, який вибирається з-поміж людей, наставляється для людей у Божих справах, аби приносити дари та жертви за гріхи. Тут важливе слово, щоб міг співчувати необізнаним і тим, які заблукали. Адже і сам оточений неміччю. В російському перекладі тут сказано, там де українською, щоб міг співчувати, в російському сказано, щоб мог снісходити. Браті, сестри, я задав собі запитання. Як нам служити людям, травмованим гріхом? А ми знаємо, що гріх травмує, руйнує і шкодить. Я думаю, що нам потрібно служити людям, травмованим гріхом, пам'ятаючи, скільки гріхів прощено нам самим. Це збереже нас від перевантаження морального. Бо дуже часто, коли ти вислуховуєш сповіді, коли ти виходиш, особливо після чистого четверга, де сповіді йдуть одне за одним, ти виходиш і думаєш, Господи, як ці всі люди можуть грішити? Як вони можуть так робити? Чого? Ну, бо ти таку дозу, такий концентрат гріхів людських вислухав, що тобі здається, Господи, ну як це взагалі? Я пам'ятаю, одного разу я так говорив із Богом і кажу, Господи, та як вони можуть? Бог поставив мені одне просте запитання. А ти? А ти як можеш? Ти що, краще за цих людей? Ні, ну, Господи, я, може, не так, як дехто із них. Бо каже, але ти гірше, як дехто із них. І Бог одного разу проговорив до мене і допоміг мені розібратися із цим тягарем, який ти виносиш після важких бесід і сповідей. Господь показав мені, послухай, запам'ятай. І за твої гріхи, і за їхні гріхи заплачена однакова ціна. Це кров Ісуса Христа. І я скажу вам, друзі, як не травмуватися, коли служиш людям, травмованим гріхом? Не брати на себе роль судді. Тільки ти будеш брати на себе роль судді, ти береш на себе більше, ніж ти можеш потягнути, це буде тебе роздавлювати. І рано чи пізно, яким судом судите, таким і будете судимі. В цей момент потрібно просто знати, є один суддя, і скажу вам по секрету, і це не ти, це Господь. А твоє діло – служити і, так як сказано в російському перекладі, снісходя, співчуваючи цим людям. Це перша категорія, і ми рухаємося до другої. Перша категорія – це люди, травмовані гріхом. Категорія номер два – це люди, травмовані пережитими подіями. Сьогодні ми, як ніколи, маємо справу з цією проблемою. Це люди, які втратили житло, і, можливо, хтось втратив все майно. Це люди, які мусили переїхати в наші місцевості, тому що їм більше немає куди повертатися додому. Це ті, хто втратили рідних і близьких. Це військові, які повертаються з фронту. Це їхні сім'ї, які чекають своїх чоловіків, братів, синів. І це дуже чутливі категорії, браті і сестри. Ну, давайте спробуємо, тільки спробуємо уявити. Я знаю, що ми знаємо про це, я знаю, що ми думаємо про це, але все ж таки. Тільки уявімо, скільки всього переживають хлопці, які були на передовій. Які страшенні травми це лишає на їхній свідомості, інколи навіть несвідомості, підсвідомості. Пройде якийсь час, і ці сотні тисяч людей повернуться у наші міста і села. Сьогодні вони приїжджають дехто на короткий час, а потім їдуть назад. Но прийде час, і вони вернуться назавжди. І це буде більше, ніж колись було афганців. Це буде більше, ніж було в 2014 році після АТО. Це буде величезна кількість людей, які повернуться поранені, які повернуться розбиті, з посттравматичним стресовим розладом, які повернуться, і їм буде здаватися, що тут усі чужі, тому що вони не були там. І їх розуміють тільки побратими. А оці, що тут, вони їх не розуміють. Навіть їхні дружини їх не розуміють до кінця. А тим більше їх не розуміють чужі люди. В яких буде загострене почуття справедливості. Я хотів би просто закликати. Поки що це ми маємо з цим справу буквально в режимі перших крапель, які падають. Але через деякий час, буквально через кілька років, дасть Бог, після нашої перемоги, ми будемо мати справу вже з зливою подібних ситуацій. Я хотів би закликати, дорогі служителі, якщо це можливо, розберіться у цій тематиці ще доки не пізно. Коли вже це нам доведеться мати з цим справу, буде пізно. Вивчіть ситуації, пов'язані і підхід, пов'язаний із роботою з військовими. Почитайте книги про це, послухайте якесь навчання. Поговоріть з людьми, які вже працюють із такою категорією.
Знаєте, коли я почав цікавитися цією темою, я зрозумів, що робота з військовими – це взагалі як інший вид спорту в порівнянні зі звичайним пасторством. Взагалі інший вид спорту. От я, наприклад, свого часу грав у футбол. А потім я одного разу вийшов на баскетбольну площадку. Оказується, правила відрізняються. Ну, я скажу вам більше, я грав у футбол, я стояв на воротах, я був воротарем. Мало того, що правила відрізняються, і я знав, що в баскетболі грають руками, але я ж воротар, я теж грав руками. Ну, зі мною ніхто не хотів грати в баскетбол. Бо коли я був воротарем, то я звик, я випрацював собі навик, що коли я пригаю за м'ячем, я виставляю вперед коліно. В баскетболі це не працює. Хлопці ображаються. Тому що від цього страждали їхні кості, їхні ребра, грудна клітка, спина. Вони кажуть, Коля, нащо ти коліно виставляєш? Я думаю, а нащо я виставляю коліно? Привичка. Зовсім інший вид спорту. Ти приходиш з тими навиками, які в тебе там є, а тут вони не працюють. Так от так само не працюють багато речей, до яких ми звикли з звичайними людьми. Вони не працюють, коли ми маємо справу з військовими. Особливо тими, які були на передовій в самих гарячих точках. Там не працюють стандартні фрази в стилі «Бог тебе любить». У відповідь ви почуєте, Бог мене любить, а де був Бог? Де був Бог, коли поруч зі мною розривало людей? Де був Бог, коли я бачив своїми очима? Де був Бог в тому пеклі? Ви можете зразу отримати відпір. Там не працюють фрази у стилі «Я тебе розумію». Знаєте, вони скажуть, ти не можеш мене розуміти, бо ти там не був. Ти мене не можеш розуміти. Там не працюють питання, які, можливо, ми звикли задавати, щоб уточнити, за що людина хоче покаятися. Хай Бог береже нас від запитання, чи ти вбивав. Це питання, яке категорично не можна задавати. Категорично не можна чіплятися до якихось, скажімо, для нас серйозних, але для нього несерйозних гріхів. Не можна моралізувати на зразок. Як це ти куриш? Перестань курити. Курити – це гріх. Послухайте, я розумію, що курити – це гріх. Не курю, не курив і не буду. Ну, браті і сестри, для нього курити в порівнянні з тим, що він пережив, це все одно... Як ніби ми би підійшли до людини, травмованої в автокатастрофі, і робили зауваження, що вона негарно вдягнута. Розумієте? Це зовсім другий порядок. Зовсім другий підхід. Я вам скажу навіть більше. Сьогодні про це говорять багато військових психологів, про це говорять капелани. На фронті багато людей вже залежні, а ще багато вернуться додому і стануть залежними. Тому що їм треба буде знімати стрес. Вони не можуть заснути. У них флешбеки, повертаються ці спогади. Вони закривають очі, вони бачать все. І таблетки і наркотики дуже часто стають для них знеболювальним. І от такий тонкий момент. Ми ж звикли спрацювати з нормальними наркоманами. Ну, ви розумієте? Стандартними наркоманами. Ті, які колються ради кайфу. Ті, які колються, щоб отримати задоволення. Но ця категорія – це зовсім інші наркомани. І, наприклад, звичайний наркоман. Що ми кажемо рідним, близьким звичайного наркомана, коли виникає проблема? Ми кажемо їм мамі, там, батькові, там, жінці. Ми кажемо, послухайте, виставте його за двері. Хай докотиться до дна, захоче, прийде, попроситься на реабцентр. Поставте його на місце. І я чув, що деякі наші люди так само кажуть жінкам військових наркоманів. А цей військовий говорить, з тим мене виставиш за двері? Це тобі хто сказав? Це я за них кров проливав? А я тепер вернувся, і вони тобі кажуть, мене за двері виставить? Ви уявляєте, що відбувається в цей момент? В них загострене почуття справедливості. Як мене за двері? То поки я тобі гроші присилав з фронту, то я потрібний був, а тепер мене за двері, бо я, бачите, наркоман. А ти знаєш, чого я вживаю? Ти знаєш, як мені душа болить? Ти знаєш, як мені рветься все всередині? Ти хоч розумієш, що я переживаю? Браті і сестри, а ми хоч розуміємо, до чого може привести, якщо, наприклад, отак необережно. Використати стандартний метод, який працює в іншій ситуації, а тут він зовсім не працює. Тут він може привести зовсім до радикально інших наслідків. Одним словом, я не можу це багато розказувати, по-перше, тому що я сам не вважаю себе в цій темі експертом, а по-друге, тому що тут настільки величезна кількість тонкощів і нюансів, що моє завдання сьогодні просто заохотити, якщо ми будемо мати з цим справу, а ми неминуче, рано чи пізно будемо мати з цим справу, нам треба до цього підготуватися. Поки ж хочу залишити тільки один принцип із наступної історії Божого Слова, і ми підемо далі. В Йова в 2 розділі, в 11-12 віршах описується початок історії, яку сьогодні ми вже чули. Почувши про нещастя, яке спіткало Йова, троє його друзів, Теманієць Еліфаз, Шухієць Білдад і Наамід Цофар із Наами, кожен зі своєї місцевості, домовилися піти разом, аби висловити йому співчуття і потішити його. Коли вони здалеку побачили його, то не впізнали. Вони почали голосно плакати, кожен роздер на собі одежу і підкидав над головою порохом аж до неба. Не промовивши до нього жодного слова, вони 7 днів і 7 ночей просто сиділи поряд з ним на землі, оскільки бачили, яким непомірно великим був його біль. Я вам скажу, друзі, вони мовчали 7 днів, хай би вони й далі мовчали.
Найголовніше і найголовніший принцип у роботі з травмованими людьми, з людьми, які травмовані пережитими подіями, це просто бути поруч. Просто бути поруч. Створити для них безпечне середовище, в якому вони можуть розпочати процес свого зцілення. Середовище, в якому їм не страшно, середовище, в якому вони можуть розслабитися, середовище, в якому вони можуть довіряти. Ми інколи задаємо, коли приходить момент до трагічних подій, ми задаємо питання, а що мені говорити? От ми, може, не один раз зустрічалися з цим, деякі люди мені казали, я не знаю, я піду на похорон, наприклад, а що мені там говорити? Послухайте, люди, які втратили рідних і близьких, ніколи не пам'ятають, що ви їм говорили. Вони просто пам'ятають, що ви прийшли. Вони просто пам'ятають, що ви були поруч. Вони пам'ятають вашу небайдужість. Що б ви не сказали, це не має значення. Дуже часто взагалі не треба нічого говорити. Взагалі треба просто побути поруч. Просто посидіти, просто послухати. Не коментуючи, киваючи головою, кажучи, угу, так. Просто коли людина, вона починає говорити, показати, що ти не проти неї, а ти на її боці. І знову ж таки, саме головне, не говорити лишнього, так як зробили ці хлопці. Троє друзів, які прийшли, саме роднів сиділо, а потім почали говорити і все зіпсували. І, до речі, якщо ви почитаєте подальші розділи, вони говорили такі правильні речі, такі духовні речі, тільки взагалі невчасно і не до цієї ситуації. Може, по ситуації з іншою людиною це було б в точку, але по ситуації з Іовом це взагалі було мимо каси. Це взагалі не потрапляло в ціль. І от вони сидять, розлагольствують, а Іову душа рветься. Послухайте, не можете вилити єлей на рани, то хоча б давайте не лити оцет, правда? Берегти серця людей. Я не так давно чув історію, один капелан мені розказував про розмову з жінкою, чия дочка була зґвалтована під час цієї війни. І він говорить, що ця жінка підійшла до мене і каже, перше питання, яке вона мені задала. Я кажу, знаєш яке? Я кажу, знаю. Вона спитала тебе, де був Бог? Він каже, да. Я каже, а знаєш, що друге сказала? А друге сказала, тільки не кажіть мені, що це за наші гріхи. І я, каже, зрозумів. Цей капелан каже мені, я зрозумів, їй вже хтось це сказав. Вже хтось добив туди, знаєте, в ту рану, що оцту налив. Отак, як оці хлопці, вони добивали Йова. Той лежить, знаєте, розплющений, рознівий, розбитий, порване тіло, в язвах все. А вони починають докопуватися, за який цей гріх тебе Бог карає? І що цікаво, в результаті Іов так і не отримав від Бога пояснень. Бог, коли в кінці книги являється Іову, він не дає йому чітких пояснень. Знаєте, я так, коли читав перший раз цю книгу, я все ждав, коли зараз на арену, на сцену вийде Бог, який весь цей час залишався за кулісами, і він Іову все розкладе по поличкам. Дочитуєш там, здається, до 38-го розділу, і ти бачиш, що Бог являється Іову. Так символічно являється з бурі. Буря прийшла на початку життя Іова, і з бурі тепер Бог говорить із ним, і Бог із цієї бурі починає розказувати Іову. Чесно сказати, те, що я б особисто не хотів почути, коли у мене тіло покрито язвами, болями, я втратив сім'ю, я втратив дітей, наприклад. І тут Бог являється і каже, чи знаєш ти, як зорі на небі? Чи знаєш ти, як там якісь родяться, якісь там козенята у косуль? Господи, я вибачаю, це що, підручник біології відкрився? Це що? Ну, про що ти говориш із Іовом? І знаєте, що важливо? Я тривалий час думав над цим. І теологи приходять до одного простого пояснення. Вони приходять до того, і це важливо зрозуміти нам, що для Іова на той момент не так важливо було, що Бог йому скаже. Для нього було важливо, що Бог з ним заговорив. Просто, що він тут, що він недалеко. І ще одну цікаву річ, недавно я почув, і вона мене, так знаєте, відкрила з нової сторони. Я так раніше не бачив, стала для мене відкриттям. Один чоловік, який досліджував це, каже, і ще зверніть увагу, каже, що коли ми читаємо всі ці слова, то ми читаємо їх в тексті, а Іов чув це голосом. Ми не чуємо тону, інтонації, якою Бог це говорив. А може бути, що зціляюче була саме інтонація. Може, там воно було сказано так, що воно дійсно текло, як єлей на рани Іова. Ну і врешті, звичайно, Бог не пояснив Іову, але він показав, Іов, я все бачу. Мені не байдуже. Я тут, я тримаю весь всесвіт під своїм контролем. І зорі, і косуль, і Левіафана, все тримаю під своїм контролем. І твоє життя в моїх руках під моїм контролем. Ну, браті і сестри, хотів би, коли ми будемо зустрічатися із цим складним запитанням, а де був Бог? Щоб ми не брали на себе роль тих, хто все спробують пояснити. Я вам скажу чесно, я знаю, як пояснити, де був Бог.
Я знаю, що треба розказати людині, що Бог не творить зла, а це все за те, що люди в Едемському саду згрішили. Ну, на проповіді я знаю, як це пояснити. Але коли це в особистій бесіді, я розумію, що цього не треба говорити людині. І не треба пояснювати, що це через свободу вибору, що це люди самі так вирішили, люди самі впустили в світ зло. Людині в цей момент це не треба. Людині треба не пояснення проблеми добра і зла. Людині треба, щоб хтось був поруч із нею, коли вона проходить через зло. Ось що треба людині. Людині треба не те, щоб ми пояснили її гори, а щоб ми помогли їй пережити її гори. Я кажу дуже просто зазвичай. Я кажу, знаєте, в мене немає відповідей на ваші питання. Я не знаю. Але якщо ви дійсно хочете почути, що я думаю, де був Бог, то я думаю, що Бог, коли страждають наші діти, коли ми переживаємо такий біль, таку втрату, я думаю, Бог там саме, де він був, коли страждала його дитина, коли його син висів на хресті. Він плаче разом з нами. Йому не байдуже. Йому не байдуже. Ви знаєте, людині потрібні не пояснення. Людині потрібно, щоб ти показав, що Богу не байдуже. І в цей момент людина відчула, і тобі не байдуже. Колись ми лежали в лікарні, ну як ми, правильніше сказати, моя дружина лежала в лікарні з моїм сином, який тоді опік ноги. Думаю, більшість знає цю історію, як він перевернув на себе чайник і опік ноги нижче коліна. І там лежало в палаті багато діток різного віку. Як правило, до 3 років хтось чашку зі стола потягнув на себе. Тоді обличчя, як правило, опечене, груди опечені. Хтось так, як наш, на ноги, на руки, по-різному. Я пам'ятаю, я прийшов провідати і знаходився просто в палаті, поруч із нею, ми розмовляли. І в цей момент відкриваються двері, і заходить якась жіночка. Заглянула в палату, подивилася на нас. І каже, а можна я щось вам розкажу? І тут я все зрозумів. Знаєте, спочатку такий маячок всередині. Наші. Ну, але думаю, ради чистоти експерименту треба прикинутися невіруючим. Ну, просто, щоб зорієнтуватися. Ну, що вона буде розказувати? Що вона буде говорити? Вона заходить і каже, я хочу вам розказати про Бога. І всі мами з дітками лежають, там хтось, дитинка якась грається, хтось там, дитинка якась заснула. І я думаю, що ж вона почне розказувати про Бога? І вона каже, ну, для початку я хочу у вас запитати, в яку церкву ви ходите? І знаєте, і тут моє серце, яке тільки що готове було розквітнути і тішитися за цю євангелистку, що вона зайшла в палату до хворих людей. Воно так тьох і опустилося. Я думаю, от на що ти це говориш? Далі були дебати, в яких я вже не участвував. Тому що там знайшлася одна мамочка, яка дала їй отпору і про церкву, і про все їй розказала. Потім та ушла. Вона каже, не ваші. Я кажу, ні, не наші. Ні. Наші люди, ні. В жодному разі, ніколи, ви що? А сам думаю, браті і сестри, а може десь і наші так? Ну так чесно, по-людськи. Тому може хтось і наш. Я думаю, ти зайшла, ця жіночка, я розумію, з щирими мотивами. Вона ж не просто так зайшла, вона ж, напевно, молилася до цього. Вона готувалася, вона розуміла, що вона йде в лікарню, в опікове відділення, де лежать мами з маленькими дітьми. Вона ж, напевно, робила це з щирих, хороших побажань. Вона хотіла Євангелія принести. Ну, але для чого починати із такого запитання? Чого не зайти і просто не сказати, о, послухайте, ви тут лежите з дітками, а скажіть, будь ласка, можна я за вас просто помолюся? А за що помолитися? І просто послухайте цих мам. От просто їх послухайте. А як це сталося? А знаєте, якщо щось сталося, то люди, як правило, спочатку в них період шоку, і вони не можуть говорити, а потім вони говорять, ви їх не зупините. Коли вже проходить цей процес, коли виливається середина. І, як правило, ці мамочки почали б розказувати. Та б розказала, як дитиночка потягнула. Саме головне в цей момент отак от робити. Співчувати. Ну, я не кажу акторський, я кажу щиро. Поспівпереживати, можна помолитися, а за вашу дитинку можна було. Я думаю, це була б найкраща евангелізація. Коли ти виявляєш людяність, коли ти виявляєш співпереживання. Браті і сестри, хай поможе нам в цьому Бог. І остання категорія – це люди, травмовані почутим і побаченим. Ми сьогодні називаємо це, що це люди, які зазнали травми свідка. Сьогодні цей термін популярний в засобах масової інформації. І по суті, якщо говорити про травму свідка, травму того, хто щось бачив, то я думаю, в цьому залі немає ні одної людини, яка б цього не зазнала. Коли у вас були фотографії, які ви дивитесь, і вам хотілося це розбачити. От через секунду
Ви це побачили, і вам хочеться, щоб вернутися назад, щоб ви цього ніколи не дивилися. Або відео. Зараз соціальні мережі, вони деякі відео роблять розмитими, заблюреними. І вони роблять це не випадково. Я вам скажу чесно. Якщо я бачу заблюрену фотографію, все одно треба нажати, подивитися, щоб вона оця розмитість пройшла, щоб я все-таки побачив це. Стоїть питання, чи воно мені треба? Може і не треба. А воно потім залізло в пам'ять, там засіло, ти потім не можеш викинути зі своїх думок. А скільки, як я вже зазначив сьогодні, почутих історій? Скільки почутих історій? Скільки ситуацій, які трапилися з іншими людьми, і ми стали свідками просто тому, що ми, знову ж таки, ми мусили слухати? І з одного боку, все дуже правильно. Тому що, як хтось сказав, кожна людина має історію, і кожна історія повинна мати свого слухача. Часто для того, щоб людина вивільнила цей біль зсередини, дуже важливо, щоб її хтось вислухав. З одного боку, це правильно, що треба слухати. А з іншого боку, будемо чесними, ми навіть коли слухаємо, воно ж все одно засідає в серці. Воно ж все одно травмує. Я молився, казав, Господи, покажи, ну от якийсь простий образ, покажи мені, як мені вислуховувати людей. Бог мені показав одну просту таку, може це поможе комусь, браті і сестри. Ми говоримо сьогодні про правила виживання, як служити людям, при цьому не травмуючи ні їх, не травмуючи себе. Я побачив дуже простий такий образ. Підходити до цього так, як до їжі. Можна їжу їсти ложками і пускати її всередину. А можна просто попробувати на смак. Коли ти попробував на смак, ти вже знаєш, що це. Ну ти не ковтаєш, ти не пускаєш всередину себе. Так от, коли ти консультуєш в дуже важких ситуаціях, або коли ти вислуховуєш людину в дуже важких ситуаціях, і людина, вона тобі виливає свій біль. Може так статися, що людина виливає своє серце, а тебе з головою накрило. Що ти вже тонеш у цьому всьому. Так от, в цей момент дуже важливо проблему попробувати на смак, щоб ти розумів, ага, оце отак, я зрозумів. Но далі вчасно внутрішньо сказати, ну я не буду це пускати аж геть глибоко. Іначе, повірте, тільки Христос міг понести всі болі. Тільки Христос міг понести всі переживання. Нас вони просто роздавлять. Я покажу один текст, який мене дуже підбадьорив у цьому. Коли я молився і шукав відповідь на це запитання, він просто показав мені, а що робити, коли це вже сталося? Коли цей біль уже проник всередину? У мене були такі ситуації, я після деяких розмов по 3-4 дні не міг прийти до тями. Я ходив, знаєте, як сновида. Оте, що я почув, я розумію, що я мусив це вислухати. Ну я ж пастор. Знаєте, є такі стандартні фрази. Ти ж мама, ти ж тато, ти ж пастир. Ну ти мусив це вислухати. А що потім це робити, коли воно вже всередині? І ти ходиш, і воно тобі крутиться, крутиться, крутиться. Ти ці картини візуалізуєш, ти їх не бачив, але ти про них чув. І того, що ти чув, ти інколи намалюєш в голові гірше, як то, що трапилось насправді. І от один текст, останній, ми вже будемо мати молитву. Євангелія від Івана, 20 розділ. Ситуація, яка дуже схожа на те, що я щойно описав. Того першого дня, 20 розділ, 19 вірш, того першого дня, пізньої пори, коли двері, де зібралися його учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм, мир вам. Промовивши це, показав їм руки та бік. Побачивши Господа, учні зраділи. Тоді Ісус знову сказав їм, мир вам. Як послав мене Отець, так і я посилаю вас. Промовивши це, він дихнув, і каже їм, прийміть Святого Духа. Чому я кажу, що це схожа ситуація? Учні сховалися в цій кімнаті, сховалися в цій горниці, закрили двері, бо вони боялися, що взяли Ісуса, а тепер прийдуть за ними. Вони були в шоці від того, що сталося з Ісусом. Їх Господь, їх учитель, їх Месія, той, на кого вони покладали сподівання, він був розп'ятий, він був прибитий до дерева, він помер, його пронзили. Під ребра загнали списа, і ось його поховали. Той, за ким вони пішли, ради кого вони всім пожертвували, тепер мертвий. А як їм тепер жити після цього? Що їм робити? Ну, я не звертав уваги на одну деталь. Більшість тих, хто знаходилися в цій горниці, не були на Голгофі. Вони знали про це з чужих слів. На Голгофі був тільки Іван і декілька жінок. А Петра там не було. А я думаю, там Матвія і інших пораховують, їх не було там. Но вони були налякані, в них була травма очевидця, те, що сьогодні, травма свідка, те, що сьогодні сказала про них психолог. Вони це чули, і вони перебували під враженням почутого. І ось те, що вони почули від очевидців, воно настільки їх травмувало, що вони позакривали двері і сидять, і це була неділя вечір, Ісус вже воскрес, до них вже навіть прибігала Марія, розказувала, що Ісус воскрес, а вони далі сидять за закритими дверима, і їх трусить всіх. Вони не знають, що з цим робити.
І ось що зробив Ісус. Їм являється воскреслий Господь. Мені дуже подобається, він заходить через закриті двері. Мені так подобається це говорити. Ісусу не треба відкривати двері, він сам є двері. Він заходить до них через закриті двері, через стіни, приходить до них. І він каже їм: мир вам. Сидять, дивляться. Показує їм рани на руках, рани на боку. Потім каже ще раз: мир вам. Бо з першого разу не дійшло видно. Каже: мир вам. Потім показує перспективу. Я посилаю вас. Тобто завжди дуже важливо дати людині в стресовому стані перспективу, погляд у майбутнє. А потім врешті дмухає на них, чи написано, дихнув на них. Я завжди думав, як це відбувалося, як це було. Але він якось дмухнув на них, дихнув на них і каже: прийміть Святого Духа. Знаєте, я для себе побачив один простий висновок, і, напевно, це одна із останніх речей, які я хочу сказати сьогодні. Знаєте, браті і сестри, як нам пережити всі болі, переживання і груз, який ми не встигли вчасно відфільтрувати, і ми все-таки пустили всередину себе. Які ми не просто попробували на смак, а ми вже пустили їх так, що воно із середини на нас впливає. Після всього, що ми побачили і почули від людей, нам обов'язково треба побачити і почути Ісуса. Це єдина протидія. Після всього, що апостоли побачили і почули від людей, їм обов'язково треба була ця зустріч з Ісусом. Тільки Ісус може не просто сказати «мир тобі», а реально подарувати цей мир. Тому, якщо ти відчуваєш, що ти перенавантажився, що ти вислухав, як я вже казав, стільки, що люди виливали серце, а тебе накрило з головою хвилею, виділи час для перезавантаження, для того, щоб побути в закритій кімнаті, за закритими дверями, не переживай, Ісус пройде через двері, і виділити час, щоб почути і побачити, що скаже тобі Господь. Що почути? Послухайте, в такі моменти Ісус говорить те саме, що Він говорив апостолам. Він каже: мир тобі. Мир тобі. Ти почнеш приймати цей мир від Бога. Тобі треба цей час перезавантаження. Я скажу більше. Ісус покаже тобі, образно покаже, не явно, але Він покаже тобі те, що тобі потрібно побачити. Ісус покаже тобі свої рани, як Він показав апостолам. Він показав апостолам свої руки, Він показав пробитий бік. Він покаже тобі свої рани, бо в Його ранах наше зцілення. Щоб показати, рани означає продемонструвати, як сильно я тебе люблю. І якщо я поніс рани замість тебе, то я хочу зцілити твої рани. І врешті-решт, я скажу одну річ, друзі, яка мене не відпускає вже декілька місяців. Одне запитання. Мене спитали, кажуть: скажи, будь ласка, така загадка, а чи на небесах буде хоч щось зроблене рукою людини? Я подумав: та ні, нічого. Кажу: нічого. Вулиці золото, то не люди робили. Будинки в Новому Єрусалимі не люди робили. Дерево не люди робили. І той, хто задавав це запитання, каже: ну це, каже, проста загадка, ну запам'ятай. Єдине, що лишиться у вічності, зроблене рукою людини, це рани на руках Ісуса. А для чого б вони залишаться? Чого в воскреслому тілі Христа все одно сталися рани? Щоб показувати нам цілу вічність, як сильно Він нас любить. І коли Бог показує тобі свої рани, ця любов приходить, і вона починає тебе поступово зціляти. Вона починає вимивати з душі весь той бруд, який ти чув, весь той бруд, який ти бачив, весь той тягар, яким з тобою ділилися люди. На руках Ісуса лишаться рани, які будуть там цілу вічність. Просто, щоб ти це пам'ятав. Але ще тут на землі Він може показувати тобі свої рани, щоб зціляти твоє серце і зціляти твою пам'ять. Я розкажу вам останню історію. Я думаю, що ви знаєте, що відбулося у перший місяць війни у нашому реп-центрі у Мотижині. Ви бачили, я думаю, відео про нашого брата Олега Бондаренка, який знаходився там, коли росіяни прийшли, розстріляли все. Його забрали в полон і там катували людей. Він пережив також величезний стрес. І от одного разу, вже пройшов після того час, я приїхав туди у реп-центр, привіз одного іноземця, щоб Олег розказав цю історію для іноземця. Ну, я вам скажу, наш брат Олег, він такий молодець. Перед тим, як я привіз йому бразильця, перед нами були Саудовської Аравії, здається, чи з Арабських Еміратів. Коротше, араби якісь були. Журналістка така в хіджабі повністю. А я кажу: ти що, і цим інтерв'ю даєш? Він каже: я всім даю за однієї умови, щоб вони сказали, що мене спас Ісус. А каже: а все інше, хай знімають, що хочуть. Я кажу: ну ти молодець. І ми стояли там і знімали інтерв'ю. Там у нас в реп-центрі є такий зал, де браття проводять служіння. І в тому залі на стіні висить картина. Якщо можна, покажіть, будь ласка, цю картину. Ось така картина висить. Це фотографія, сьогодні її зробили в нас в реп-центрі.
це вишита, чи я не знаю, вигаптована, правильно сказати, на тканині картина, де Ісус розділяє трапезу, таємну вечерю зі своїми учнями. І знаєте, що розказав мені Олег? Я не знав про це раніше. Він каже, коли русські ходили і стріляли по стінам, ну, вони ж по всьому стріляли, по зеркалам стріляли, по унітазам стріляли. Вроді би телевізор тільки не зачепили. Я так жартую, що телевізор знали, що це таке, а про унітази не знали, що це таке, то стріляли. Ну, не знаю. Це так, жартома. Ну, що розказав Олег про цю картину? Він каже, коли вони стріляли, от просто автоматом стріляли, вони картину розстріляли. І покажіть, будь ласка, наступний слайд. Ось, може, ви зможете побачити, зліва видно, що одна куля припала в груди Ісуса. Он ближче, там до сих пір тріщина. В цій картині до сих пір тріщина. Вони, коли стріляли, одна куля попала прямо в Ісуса. І Олег каже, ми, каже, там фарбою трохи підмазали, але, каже, зашивати не будемо. Каже, хай це залишиться на пам'ять, що ті кулі, які були направлені в нас, вони попадали у серце Ісуса, не попадали у груди Ісуса. Знаєте, браті, сестри, я подумав, в реп-центрі лишили це на згадку. Я подумав, а Ісус на своїх руках лишив рани на згадку, на своєму боку лишив на згадку. Щоб це завжди нагадувало нам, як сильно Він нас любить. І це зціляло наші з вами рани. Давайте ми встанемо перед Богом. І наостанок, коли Ісус працював із травмами своїх учнів, написано, що Він вдихнув на них. Я хотів би, щоб сьогодні ми пережили щось подібне. Наш семінар добігає свого кінця, він добігає завершення. Я задав Богові запитання, сказав, Господи, а що в кінці, після всього, про що ми будемо говорити? Після того, як ми поговоримо про те, як служити різним категоріям людей, так, щоб це не ламало нас самих, і з одного боку ми не були зламані, а з іншого боку, щоб ми не стали настільки холодними, щоб не зачерствіли. З чим закінчуєте цю розмову? І раптом я зрозумів, Господь хоче зробити те саме, що з апостолами і тут, і зараз. Він хоче повіяти на нас Святим Духом. Він сказав апостолам, прийміть Святого Духа. Дух Святий зійшов аж через декілька днів. Він зійшов після того, ну якщо так хронологічно брати, він зійшов після того на 50-й день. Це було на Пасху. Через 50 днів Дух Святий зійшов. А що ж це було? Теологи ламають над цим голову. Вони не можуть пояснити, що це було. Що це було? Це народження згори було. Для чого він дихнув і сказав, прийміть Святого Духа? Чи це він наперед сказав на 50 днів вперед? Я скільки читав, стільки версій, стільки пояснень, ніхто толком не може цього пояснити. І раптом я зрозумів, не так важливе теологічне значення цього питання. Найважливіше практичне значення. Коли ти не можеш дихнути, коли в тебе стислося все в грудях, Господь може зробити тобі штучне дихання і може повіяти на тебе. Ми сьогодні говорили про правила виживання. Ми служимо іншим людям, але, дорогі служителі, я хочу щось сказати дуже важливе. От те, що кажуть, коли сідаєш в літак, перш ніж злетіти, у випадку аварії, спочатку одягніть маску на себе. Не на дитину навіть, не на чоловіка чи дружину. Маску одягніть на себе, оцю кисневу маску, яка поможе вам пройти. Я вірю, що якщо ми будемо мати служителів, які навчаться приймати дихання від Ісуса, оце штучне дихання, подих Ісуса, який буде нас освіжати, обновлювати спочатку на себе, то ми зможемо послужити потім і іншим. Я вірю, що прямо сьогодні, тут, на цьому місці, Господь хоче зробити це обновлення, Він хоче дихнути на нас. Знаєте, так як колись Господь, я так уявляю, Він запускав Адама до життя, виліпив його тіло повністю, а потім написано, вдихнув подих життя в його груди. Так, як Христос дихнув на апостолів, і коли рухається Дух Святий, страх відступає, втома відступає, виснаження відступає, приходить свіжість, приходить легкість. Відпусти сьогодні і серце все, що гнітить і тривожить тебе, і дозволь Ісусу обновити тебе. Перед нами буде місяць, коли ми будемо говорити про обновлення. Давайте ми почнемо вже зараз просто казати, Дух Святий, вивітри, витісни з мого життя все, що мене гнітить. Господь, ми приходимо до Тебе прямо зараз. Ми приходимо з нашими болями і переживаннями особистими. Ми приходимо з нашими болями і переживаннями, які ми чули від інших людей. Ми приходимо, Господь, з усім, що назбирується там в серці, Господи, і що може красти нашу радість і красти наш мир. Ми приходимо з усім, Господь, що нас лякає, що нас тривожить, що призводить нас до стресу і до глибоких переживань.
І ми сьогодні все це хочемо просто відкрити перед Тобою. Ось ми, Господи, ось ми. Повій на нас, Святим Духом. Повій на нас своєю втіхою. Дух Святий Утішитель, повій на нас своїм утішенням. І там, де сьогодні болить, там, де сьогодні, Господи, є втома, хай прийде освіження і відновлення від Тебе. Ми сьогодні дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти говориш нам, як сказав апостолам, що Ти даєш нам мир. І ми хочемо прийняти цей мир. Ми дякуємо Тобі, Ісус, що Твоїми ранами ми зцілені. І зцілені не тільки наші тіла, а можуть бути зцілені наші душі і наші серця. І ми сьогодні просто приймаємо. Дух Божий, твори свою волю у нас. Господи, ми не можемо змінити то, що пройшли ми. Ми не можемо, Господь, переграти події в житті. Ми не можемо змінити те, що ми чуємо від інших людей. Але у наших силах просто прибігати до Тебе і обновлятися в Тобі. А потім, Господи, наче одягнувши на себе кисневу маску, потім знову йти і служити іншим людям. Я молюсь, Господь, сьогодні за кожного диякона, за кожного пастора, молюсь за кожного служителя, абсолютно за кожного, Господи, хто бореться сьогодні з якимись думками, якимись внутрішніми емоційними надривами, з якимись, Господи, внутрішніми невирішеними питаннями. Хай сьогодні Твій Дух Святий, Він витіснить це все і забере все. Господи, може, ми шукали пояснення, але ми сьогодні визнаємо, нам достатньо просто того, що Ти поруч. Може, ми не на всі питання знайдемо відповідь, але нам достатньо того, що Ти з нами. І Ти говориш, і Ти підтримуєш, і Ти на нашому боці. І сьогодні, Господи, ми просимо, повіявши на нас, тепер дихай через нас. Дихай в життя інших людей. Кожна розмова, кожна бесіда, кожного разу, коли ми будемо знаходитися там, де є біль, де є втома і виснаження, дихай через нас. І ми віримо, Господи, що з Тобою ми все пройдемо. З Тобою, Господь, ми побачимо оновлення нашого власного життя. Ми побачимо оновлення життів інших людей. І врешті-решт, Господь, ми побачимо оновлення нашого суспільства. І так, як, Господи, були зцілені Твої рани на Твоїх руках і лишилися тільки шрами, так, Господь, ми віримо, будуть зцілені рани нашого народу, будуть зцілені рани нашої землі. Ти зцілиш Україну. І Ти явиш свою благодать. І тільки наші шрами будуть нагадувати про те, що ми пройшли, але не тільки про це, але про Твоє зцілення, Господь, про Твою силу і Твою могутність. І ми сьогодні віримо в це. І ми надіємося на Тебе, і видаємо Тобі честь і славу і хвалу во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І давайте ми віддамо Господу славу. Слава Богу нашому. Слава нашому Богу. З миром Божим, браті і сестри, хай Бог благословить кожного із нас, хай мир Божий буде з нами в дорозі, коли ми будемо повертатися додому, і хай Божий подих, Божий спокій супроводжує нас. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується по всій землі. Благословляю вас!